Наостанок ми готові оголосити результати вашого голосування в телепорталі «До дня закоханих». Ми запитували ваше ставлення до нього. Питання звучало так. Що для вас означає День Святого Валентина? Свято кохання – 47%. Комерційна вигадка – 14%. День як день – 39%. Ці цифри майже збігаються з даними соціологічних досліджень. У коментарях люди часто підкреслювали комерційні свята, але вистачало і романтичних відгуків. Це не звичайний день, а день закоханих. Це день, коли можна ще раз нагадати про своє кохання близькій людині. Маркетинг рулить, а народ ведеться. Для мене день як день, а для молоді, можливо, свято. Вони хочуть романтики, незабутніх спогадів. Більшу користь від свята мають, звичайно, подарункові крамниці. День як день, але коробочку цукерок чоловік зранку подарував. Загалом проголосувало понад 4,5 тисячі людей.